Покажу тобі різницю. Це мій ключ з моєї машини. Це той, що ти мені відіслав. Той, що оригінал, він оригінальний. Але тут навіть немає місця під транспондер. Ось. Зараз покажу тобі різницю в своєму. Ось, бачиш, тут є така вставочка маленька, чорна. Ось. Кусочок пластика. Воно вставлене, воно виймається. Бачиш? Переливається такий шматочок. А тут у твоєму його нема. Бачиш? Його або не було, або його хтось звідси вийняв. Але судячи візуально, так, його тут і не було, це просто з іншої машини. Ключі ідентичні, але без транспондера. Тобто він під цю машину взагалі не підходить, це під якусь іншу. Мені потрібен отакий з транспондером, і маркування я зараз тобі скину, ну то, що там має бути всередині, але ти ще відкрий, подивись, чи сімечка стоїть. І саме з фокуса шукає, я так розумію, щоб дарма не їздило.